каждый должен иметь выбор. Должны быть полностью украинские школы, должны быть тоже русские школы для детей, ну, с обязательным изучением украинского. Ну, украинские школы, конечно, должны доминировать. Мы живем на Украине, значит, должен быть украинский язык. Ми маємо ніби бути відкритими для того, щоб до нас також приїжджали люди і тут отримували освіту з різних країн. І ну, з українською освітою, щоб мали також і за кордоном якісь можливості. Як обичний гражданин, так сказати, Грузії, но люблю Україну і Одесу, я вважаю, що це совершенно правильно. А дополнительно, якщо хтось хоче вивчити для свого дитини там, другой язык, отдельный русский и так далее, можно учить отдельно. Но в школах, я думаю, государственный язык должен быть украинский. Я народилася в Західній Україні, але попри це я вважаю, що кожен має право навчатися і розмовляти мовою, яку він вважає для себе рідною. Але навчання, зокрема, мабуть, має все ж таки проводитись державною мовою. Хоча, ну, мають враховуватися права і національних меншин, бо окрім російської мови, в нас також є багато, особливо там в Чернівецькій області, які прагнуть навчатися румунською, зокрема, мовою. Ну і вони ж для цього не переїжджатимуть в іншу країну, бо хочуть залишатися тут. Україна, понятно, що обучення на українському язикі. Якщо це Германія, обучення на німецькому. Тобто, треба просто якось спокійно до цього відноситися. Це добре, якщо діти будуть все на русском, на українському вивчати. Я сама в українській школі училась. В принципе, как бы на русском разговариваю спокойно, с этим все хорошо. Можно и русский, и украинский, потому что город интернациональный. Должны дети учить и правильный русский, правильный разговорный, потому что у нас сейчас в Украине непонятно, как разговаривают. И не на украинском, и не на русском. Получается, значит, надо и так детей учить.